Сьогодні ми будемо обговорювати державну політику України у сфері клімату до 2030 року, поліпшення механізмів реалізації Кіотського протоколу, впровадження нової глобальної угоди зі зміни клімату Паризької угоди. Україна вже стикалася з дуже високими температурами повітря, зміною гідрологічних умов, більш частими екстремальними явищами, посухами, повенями, бурями, лісовими пожежами тощо. Зміна клімату загрожує не лише екології, населенню, а й економіці нашої держави, зокрема аграрному сектору. Тож проблема зміни клімату є не лише екологічною та соціальною проблемою, а є економічно-політичною. Вже доведено, що вартість заходів із запобігання зміни клімату є набагато меншою за рентабельністю, ніж адаптація до змін клімату. Хочу нагадати, що одним із пріоритетних напрямків роботи уряду в 2016 році є запровадження Європейського екологічного механізму, зокрема щодо торгівлі викидами парникових газів, охорони озонового шару. Серед першочергових кроків – ефективне використання коштів від продажу квот на заходи скорочення викидів парникових газів, забезпечення енергонезалежності і енергоефективності, зменшення використання палива, викопного палива, вугілля, газу, нафтопродуктів. До речі, хотів би, шановні аудиторії, сказати, що статистика використання викопних видів палива у 2013 році говорить, що ми спожили, як держава Україна, 50,4 мільярда метрів кубічних газу. Цифра 2014 року складає 42,6 мільярдів природного газу, а вже у 2015 році ця цифра складає 33,7. Така ж сама картина спостерігається і по використанню безпосередньо кам'яного вугілля. В 2013 році використання кам'яного вугілля складало 62 мільйона тонн, в 2014 році ця цифра складала 38, а вже в 2015-му це цифра складає 27 мільйонів тонн. Це свідчить про наше виконання умов рамкової конвенції зі зміни клімату. Україна ставить перед собою амбітну мету – до 2030 року забезпечити рівень викидів парникових газів не більше, ніж 60% від базового, тобто 1990 року. Крім того, до 2020 року ми маємо забезпечити перегляд цих показників відповідно до ситуації, підвищувати планку аж до зменшення викидів на 70% до 2100 року. Це дасть можливість не допускати потепління навколишнього природного середовища більше, ніж на 1,5 градуса по Цельсію. Але поки це далека перспектива. Також відповідно до проєкту «Концепція реалізації державної політики у сфері зміни клімату» перед нами стоять такі завдання до 2020 року. Зменшення на 20% енергоємкість валового внутрішнього продукту. Скоротити на 9% кінцеве внутрішнє споживання енергетичних ресурсів. Створити умови або частка енергії, виробленої з відповідних джерел, відновлюваних джерел, складала не менше 11% від загальної структури енергоспоживання. Впевнений, концепція стане гідним національним внеском України в досягнення цілей Паризької угоди і рамкової конвенції ООН по зміні клімату. Нагадаю, текст нової глобальної угоди зі зміни клімату був затверджений в кінці минулого року у місті Парижі. Україна підписала Паризьку угоду, але ще на даний час поки її не ратифікувала. В цілому угода має набрати чинності не пізніше 2020 року, коли її ратифікують країни, на частку яких припадає не менше 55% загальних глобальних викидів парникових газів. Частка України складає біля 1%, тому ратифікація нами угоди помітно наблизить дату набуття цього документу. Слід зазначити, що всього Паризьку угоду підписало 178 держав, ратифікувало на даний час тільки 18. Частка останніх у загальному обсязі викидів складає менше 1%. Тому необхідно, щоб індустріально розвинуті держави, які продукують найбільше викидів, а це Сполучені Штати Америки, Канада, Індія, Китай, також не борилися з ратифікацією.
інакше ця історична кліматична ініціатива буде втрачена. Нагадаю, що до 2020 року у нас діє Кіотський протокол. В рамках виконання цієї домовленості ми вже маємо певні успіхи. Зокрема, Україна підписала з японськими компаніями на 440 мільйонів євро зелених інвестицій. Також маємо відповідні зелені інвестиції з урядом Іспанії на 30 мільйонів євро. В 2012-2014 роках було завершено 520 проєктів теплосанації будівель соціальної сфери. Також у нас реалізовано ще два масштабні проєкти із використання зелених інвестицій. Перший – закупівля гібридних автомобілів Toyota Prius для національної поліції. На першому етапі їх було закуплено 1220, на другому – 348. Наразі ми ведемо переговори з японськими компаніями для продовження цього проєкту. Другий масштабний проєкт – модернізація вагонів Київського метрополітену. За перший етап столична підземка отримала 95 модернізованих вагонів, за другий – 25, наразі очікується модернізація ще 15. Впевнений, що це не найбільші і не останні успіхи нашої держави у сфері кліматичної політики. По-перше, хочу сказати, що Верховну Раду України надзвичайно тішить той факт, що у зв'язку з тим, що в уряді нарешті з'явився профільний міністр екології, ми бачимо таке активізацію взагалі екологічної тематики, і це не може не тішити. В цьому контексті, звичайно, надзвичайно важливим є, щоб з'явився голова профільного комітету Верховної Ради з питань екології. І я дуже сподіваюся, що Верховна Рада України прийме рішення відносно того достойника, який стане головою профільного комітету ще до кінця цієї сесії. І, власне, в цій співпраці комітет разом з профільним міністерством і надалі посилювати екологічну складову в тих реформах, які відбуваються в Україні. Тому що очевидно, що цей напрямок є одним із ключових, і це той напрямок, який насправді на собі відчуває щодня людина, громадянин України. І в цьому контексті дуже хочеться, щоб та сесія Верховної Ради, яка вже закінчується, у нас ще буде два сесійні тижні, дійсно стала сесією, під час якої ми встигнемо прийняти кілька важливих в контексті екології законів. Зокрема, я переконана, що наступного сесійного тижня, буквально в перший день, 5 липня нам вдасться знайти голоси і нарешті проголосувати за законопроект 2009А у першому читанні про оцінку впливу довкілля, який є частиною ратифікації, виконання, верніше, імплементації Україною угоди про асоціацію, і який виносився до Верховної Ради на голосування, допрацьовувався потім з врахуванням позиції бізнесу. Але насправді, коли ми говоримо про екологію, завжди потрібно враховувати, що в бізнеса трошки інша позиція. Да? І тут потрібно шукати компроміс. Тому що питання захисту довкілля, питання захисту безпеки життя людини в будь-якому випадку має стояти на першому плані, і бізнес це має усвідомлювати, і відповідально так само ставитися до побудови своєї концепції розвитку, враховуючи екологічну складову. І, власне, законопроект 2009А тепер є повністю таким, що відповідає європейському законодавству і сприятиме, насправді, тому, на наш погляд, щоб так само і бізнес, який і інвестор, в тому числі західний, який приходитиме в Україну, буде більш відповідально ставитися до своїх зобов'язань в сфері екології, подаючи в тому числі там серед інших планів і план на відповідність там екологічним стандартам європейським того чи іншого проєкту. Очевидно, що ми, шановні колеги з уряду, от зауважують, що Паризька угода має бути ратифікована не пізніше 20-го року, але от в Україні дуже люблять, якщо до 20-го року треба щось ратифікувати, то робити це 31 грудня 19-го року. Навряд чи в цій історії варто так діяти, тим більше, коли розвинуті країни готові щорічно виділяти не менше 100 мільярдів доларів тим країнам, які мають менш розвинуті економіку, саме на боротьбу з кліматичними змінами. І Україна в наших економічних умовах, певно, має боротися за ці так звані кліматичні гроші, тому в наших планах
планах ратифікувати Паризьку угоду якнайшвидше. На жаль, на цей час на сайті Верховної Ради немає поки що законопроекту щодо ратифікації Паризької угоди, він не поданий, але, як ми знаємо від наших шановних колег з уряду, зараз відбувається останнє узгодження, цей законопроект передається потім до адміністрації президента, і ми сподіваємося, що в нас буде шанс ще цієї сесії розглянути цей законопроект. Але, звичайно, тут є велике прохання до уряду, щоб не подавався він в останню ніч, щоб ми пройшли всі відповідні процедури, в тому числі і розгляд в усіх профільних комітетах. Власне, я б на цьому тут поставила крапку, ще раз наголошуючи на тому, що, на мою думку, нам надзвичайно потрібно посилити взагалі активність всіх гілок влади, чи це мова йде про уряд, чи це мова йде про Верховну Раду, чи це мова йде про місцеві органи влади, саме в питанні екології. І добре, що активізувалася у нас ця робота в уряді. Шкода, що поки що місцеві органи влади вважають, що екологія – це для них завдання десь на п'ятому пріоритеті знаходиться. І ми бачимо, до яких екологічних лик іноді це призводить. І тому в цьому контексті ми будемо не лише насправді відстоювати позицію, що і законодавство в сфері екології має розглядатися як першочергове в парламенті, і виступати за тісну співпрацю з профільними міністрами, з профільним віце-прем'єром, але й так само закликати місцеві органи влади приділяти більше уваги саме питанням екології в своїй роботі. Хотів би сказати, що світ бореться з зміною клімату, і Україна не стоїть осторонь. Україна є активним учасником цього процесу. Нагадаю вчергове, що 22 квітня в Нью-Йорку Україна підписала Паризьку угоду. Хочу нагадати, що це відбулося рівно через тиждень після формування нового уряду. І наш уряд, новий уряд, сформований парламентом, в перший тиждень на першому своєму засіданні схвалив всі необхідні документи, які потрібні було мати нашим дипломатам для підписання цієї угоди в Нью-Йорку. Це був непростий процес, як ви розумієте, але ми це зробили. Тому Україна продовжує бути в числі світових лідерів, в числі клубу світових країн, які є лідерами процесу формування загальносвітової політики. Мені дуже приємно, що Україна долучається, і всередині нашої країни є розуміння важливості долучення до процесу боротьби зі зміною клімату. Для мене це ототожнення участі України як країни-засновниці Організації Об'єднаних Націй, і те, що ми сьогодні беремо активну участь в формуванні політики світового масштабу, це ще раз підкреслює, що в нас є не тільки амбіції, але в нас є право і можливості бути серед лідерів світу. І ми повинні це розуміти, і ми це розуміємо, і рухатися до ратифікації. І хотів би сказати, що сьогодні Кабінет міністрів закінчує внутрішні процедури ратифікації. Вже на наступному тижні я очікую, що ми передамо проект закону до адміністрації президента, а згідно закону про міжнародні договори, саме президент України повинен внести цей законопроект на розгляд Верховної Ради. Попередньо в нас є розуміння, що саме так і відбудеться. І ми також вели консультації з Верховною Радою про те, щоб ратифікувати Паризьку угоду до кінця цієї сесії. Це доволі амбітний план, але я бачу всі можливості нашої успішної роботи. І це дуже залежить від нашої сьогоднішньої конференції, нашого круглого столу, в тому числі. Це залежить від співпраці між парламентом і урядом, і президентом. І мені видається, що динаміка в нас є дуже позитивна. Хотів би також сказати, що в часи, коли світ потерпає від різних кліматичних катастроф, посух, потопів, і не хочу далі перелічувати ці всі негативні явища, настає час, коли ми повинні активізувати
свою роботу і почати працювати над реалізацією державної політики. Ми розуміємо, які переваги може отримати Україна, якщо вона буде в списку цих перших 40 країн, які ратифікують і може потім формувати їхні там керівні координаційні органи конвенції. Що нам дуже важливо, особливо в вересні, коли буде Генеральна асамблея ООН, і я думаю, що тут Україна, яка зараз є непостійним членом Ради безпеки ООН впродовж 16 і 17 років, і мати ще такий здобуток вже за собою, що ми ратифікували, це теж один з хороших прикладів. Тим більше в нас є приклад ще ратифікації, зокрема, рамкової конвенції, з контролю над тютюном, і ті досягнення, які є, ми вже 10 років зробили певні оцінювання парламентом. Але хотіла б попросити також, щоб була більш активна позиція і, зокрема, можливо, організувати день екологічних проєктів в парламенті. Оскільки після того, як ми поїздили ще регіонами України, ми побачили, як багато проблем саме екологічних по всій країні. І, зокрема, в першому читанні, коли прийшов законопроект 3603, саме про інтегровані підходи в управлінні водними ресурсами за басейновим принципом, коли ви говорили про посухи, про інші глобальні проблеми, я думаю, що тема води – одна з найбільш актуальних для України. В першому читанні законопроект прийшов, він не є конфліктним, не викликає таких суперечок, як, скажімо, 2009А з бізнесом, тому і це дозволить нам ключові басейни Дніпра, Дністра вже за новими підходами управляти. Тобто можна було б теж поставити і планувати вже таку співпрацю між міністерством, урядом і парламентом, і окремий екологічний день, де буде цей законопроект, де буде 2009А, і в цьому залі є експерти, представники аналітичних інституцій, які активно докладають зусиль, які хочуть, щоб, зокрема, 2009А цей на виконання різних наших європейських зобов'язань також важливий. Є ще один законопроект, який наболілий, який чекає другого читання, це 1107, про право кожного на доступ безперешкодний до річок, озер, які зараз замуровані парканами. Він пройшов вже перше читання, вже майже рік, як чекає після всіх поправок на друге узгодження. Тому дуже важливо, щоб ми зібралися і це запланували. І повертаючись до Кіотської угоди, оскільки наш комітет дуже тісно співпрацює з країнами Великої Сімки, у нас регулярні зустрічі, зокрема на минулому тижні була зустріч з послом Японії, ми проговорювали про потенційні майбутні проекти. Уряд Японії готовий після і станції, бортницької станції аерації, одна з найбільших інвестицій. Вони зараз розглядають і якраз запитують, які могли би бути наступні сфери, куди Японія могла би інвестувати великі кошти, але це мають бути проекти з інновації, не просто там ремонт доріг і так далі. Тому Японія відкрита до співпраці. Я думаю, що їхні всі досягнення були б дуже корисні Україні для розвитку, зважаючи на їхні високі стандарти, етичні підходи. Але треба пам'ятати про ті речі, які в нас були дуже неприємні, які завдали величезного удару іміджу України, які підірвали трохи стосунки, і ми майже ці роки після Революції Гідності відновлювали довіру не лише з урядом Японії, через кіотські кошти, які попередній уряд, величезне було зловживання, факти корупції. Що хочеться, щоб ми до цього підходили дуже серйозно, і не було фактів зловживань міжнародними коштами. Так само наш комітет вже неодноразово проводив слухання, і зараз Міністерством економіки розробляє підходи до контролю за міжнародною допомогою, технічна допомога, гуманітарна, фінансова, щоб був прозорий сайт, на якому буде вся інформація, які донори, кому дали кошти, на які проекти ці кошти пішли. Тому що це питання довіри і питання наступної співпраці. Все почалося десь 25 років назад, коли проблема зміни клімату була визнана на найвищому міжнародному рівні і була прийнята, схвалена рамкова конвенція ООН про зміну клімату. Вона була прийнята сторонами у 92-му році, набула чинності у 94-му році. Наразі сторонами цієї конвенції є 197 країн, включаючи Європейський Союз як окрему регіональну організацію. Україна підписала конвенцію у 92-му році, ратифікувала в 96-му.
Загалом рамкову конвенцію можна характеризувати як засадничий документ, базовий документ. Від нього пішли всі інші міжнародні договори, протоколи і таке інше. Особливістю рамкової конвенції, на яку я б хотів зараз звернути увагу, тому що це питання піднімається і воно перейшло, так би мовити, в Паризьку угоду, це те, що на той момент, коли 25 років назад підписувалася, приймалася конвенція, світ був трохи інакшим, ніж зараз. Більше, ніж дві третини усіх викидів парникових газів припадало на так звані країни, розвинені країни. Хоча це визначення, розвинені країни та країни, що розвиваються, воно є в конвенції, воно є в Кіотському протоколі, воно перейшло до Паризької угоди. Але одразу хочу сказати, що наразі жодних визначень або якихось переліків, додатків, де було б написано, що оце країни розвинені, а оце країни, що розвиваються, ні в конвенції, ні в Паризькій угоді немає. Що є? Більше того, в Паризькій угоді взагалі немає жодних додатків, на відміну від того ж, тієї ж конвенції або Кіотського протоколу. Що є? На сьогодні в конвенції є два додатки. Додаток 1 і додаток 2. Додаток 1 включає 36 сторін конвенції, які на той момент якраз і були відповідальні за більш ніж дві третини викидів світових глобальних викидів. Україна входить до додатку 1. Додаток 1, згідно з конвенцією, включає розвинені та інші країни, які на той момент взяли на себе зобов'язання обмежити, проводити політики, які приводили до обмеження викидів парникових газів. А також щодо звітності, підготовки кадастрів і таке інше. Є додаток 2. Додаток 2 включає сторони, які є розвиненими країнами, а також інші розвинені сторони, які взяли на себе фінансові зобов'язання допомагати країнам, що розвиваються. Хоча знову хочу підкреслити, жодних визначень, що таке країна, що розвивається, що таке розвинена країна, як в конвенції, так і в Паризькій угоді, немає. Більш конкретні зобов'язання, кількісні зобов'язання були визначені в Кіотському протоколі, який був прийнятий на, скажімо так, як додаток чи як протокол до цієї конвенції. Кіотський протокол був прийнятий в 97-му році, набув чинності в 2005 році. Наразі сторонами Кіотського протоколу є 192 країни, включаючи Євросоюз. Україна підписала Кіотський протокол в 99-му році, а ратифікувала в 2004-му. Наразі, як ви знаєте, закінчився перший період дії зобов'язань сторін за Кіотським протоколом. Другий період формально набув чинності, має період, другий період – це з 13 по 20 роки. Але на сьогодні другий період Кіотського протоколу не набув чинності, оскільки прийнята в 12-му році Дохійська поправка, ще не ратифікована. Із 144 необхідних ратифікаційних грамот або інших документів по приєднанню або прийняття цього документу, наразі існує тільки 65. Це за майже 4 роки тільки 65 сторін приєдналося до Дохійської поправки. Євросоюз, Україна до Дохійської поправки наразі ще не приєдналася. Хоча ми залишаємося, як і інші країни, стороною Кіотського протоколу, але другий період чинності як для всіх сторін, так і для України ще не набув. Слід зауважити, що свого часу, коли приймалася Дохійська поправка, були, в якомусь сенсі, можна сказати відверто, порушено одне з базових умов конвенції і Кіотського протоколу, а саме добровільність прийняття зобов'язань сторін. Це призвело до того, що, можливо, зараз другий період
Кіотського протоколу наразі ще не ратифіковано. І важливість Кіотського протоколу полягає в тому, що, по-перше, сторони, які брали зобов'язання у першому періоді, його виконали. По-друге, кліматична тематика стала важливим фактором міжнародної політики. По-третє, були випробувані гнучкі механізми, в тому числі так звані механізми чистого розвитку, спільного провадження, торгівлі квотами, також інші механізми, які зараз є тим підґрунтям, тією базою, яка буде використана в рамках Паризької угоди. Паризька угода була підписана, процес підписання почався 22 квітня, дається рік на підписання. Україна підписала цю угоду саме 22 квітня разом з іншими 175 сторонами конвенції. Треба одразу сказати, що це рекорд. В історії Організації Об'єднаних Націй це безпрецедентний випадок, коли в один день 175 країн підписали міжнародну угоду. Наразі підписали цю угоду вже 178 сторін, при цьому 18 з них цю угоду вже ратифікували. Ну, правда, на частку цих країн припадає всього 0,2% викидів глобальних, але для того, щоб угода набула чинності, необхідно 55 сторін і 55% викидів. З цього приводу можна сказати одне. Ні в кого немає сумніву, що у вересні цього року до угоди приєднаються Сполучені Штати і Китай. Це одразу 38-40% викидів. Їм існує навіть, хоч і невелика, але ймовірність, що угода може набути чинності ще цього року. Але ніхто не сумнівається в тому, що угода набуде чинності щонайменше на початку наступного року.